Пастушка наша. Качок паса сусідських. Да, кисо? Ну як? Слухається? Якщо не слухається, то пішли. А тут у нас зненацька котик. Діксон, не лізь. Дурко. Руслана. Оба. Білочками працюємо. Такі ми білочки. Раз. А от що, значить, ряженочки сьогодні попоїла і пузо не набивала. Хоч на одне дерево залізла. Да, там коробки є. Там йде коробка. Я йду на лавочку. Пішень теж йде на лавочку. Не знаю. Да, як же ми без цієї лавочки? Як же ми без цієї лавочки обійдемося? А? Малиші наші. Наші маляші. Катяші. На лавочках сидяші. Давай посидимо. Давай, така лавочка. Така кисявочка. Діксон далеко-далеко втік від нас, да? Діксон від нас втік. Діксону треба бігати. І ми з тобою якісь дві турби. Я вже стара турба. Ти якась лінива турба. А листя, бачите все? Жовтіє. Раніше так панорамку зробиш, а вона все зелена. Зараз ні, вже половина жовтого. Видно, що починається. Я знімаю кишуна. Сьогодні лежить на лавочці, і ще поївся, бо лавочка така хитка. Можна з нею звалитися. Можна гепнутися з цієї лавочки запросто, особливо, коли тут Діксон до неї прибігає і стрибає. Да, морда собача? Діксяча. Почухонче. Ревнощі. Може, ти не будеш по касі топтатися тут? Здорова пунула. Ти не будеш по касі топтатися? Кася маленька, ти кабаники. Здоровий і класний кабан. І класний кабанюра. Та люблять тебе, Діксон, люблять просто. Котики, вони дуже хитрі. Вони завжди собачку обскочать, якщо треба когось почухати. Що вони мене тут блох накидали обидва? Ще мухи тут нас обнаружили. Мухи. Да. Комарів нема, мушок нема, мухи є. Що лінтюї ми? Що мої лінтюї? У нас тут це тропа здоров'я. Чи лавочка для пенсіонерів? Що будемо робити з цим кишоном? Ганяйся. Валяється, можна? Встала. Та ви що? І оце. Слився на роботі. Що, так все втекло? Що я тут вибрав за дерево? Не високе, але що? Товстенько. Отразу котика. Так, котик.
Покаж клас. Що, дуже бів? Господи. Ти мене розчаровуєш. О, ось що вони. Бачиш, скільки же бів? Чи тобі вже не цікаво? Плюх, плюх. Ляп, ляп. Поскакали. Діксон прийшов. Да, за носи як у хопи. Жабицько, будеш знати. Будеш знати. Касю, ти чого кричиш? Ми тут жабів лякаємо. А ти відстаєш. Вже я прийду вже бібляка. Ну, хто перший у воду шубовснеться з вас? Діксон чи Кася? Жаби не дурні, вони вже давно повтікали. Поки ти там чухалась, треба було зразу бігти, то кричать. Буль тих, ще один. Ну, туди йди, Діксон, там вони всі. Туди йди. Туди йди жабів лякати. Що собачка? Страшно? Може там і крокодили водяться? Охотні. Що, Кася? Я так думаю, там не глибоко, але дуже мулько. Щоб за тобою туди лазити. Да, швидко темніє вже. Швидко темніє. Кисюни тут скачуть по деревах. Да, такі кисюни. Але робляться, коли в мене ліхтарик виключений. Як? Тільки вмикаю ліхтарик. Нема кисюні. Пропали в тумані. Все. Зникли. Зникли. Вон туман, вон кисьон, вон пропав. А, ну так, тут теж ростуть дерева. Височенькі, між іншим. Тут ходить кисьон. Там стоїть хрест. Дивіться, в ньому однієї палички не вистачає. Тут сидить кисьон. Навіть знайшов якісь квіточки. Я б до них і не бачив. У світі ліхтаря вони чомусь помітні. Так, кисьон. Створюємо готичний настрій. Всякої хрені в кущах. Да? Всякої хрені набирається в кущах ці собаки. Додому несуть. Все це бадилля, блін. Да. Дома свого мало. Вдома мало свого. Ти подивись, що тебе на шийнику рониться. Тут не тебе треба чухати, твій на шийник. Топлюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. На кисьон налякати тебе можу, цю штуку так. Ова! Ова! Лякався? Дірку бачиш? Не пролізеш. В лісі тремчить мобільник. Ага. А там ще чиїсь очі світяться. В болоті.
Чуєте? Капец. Попереду ще й сьогодні сьогоднішся. Щось там виє недалеко. Щось ми біли так. Ні, це не ти. Дівся, там крокодил цвітився. Так, хотіченьки мої. Все. На ручки я додому. Харя.